28 серпня 1797 року Америка погодилася платити викуп Тунісу за те, щоб припинилося піратство щодо американських кораблів у Середземному морі. 1830-го у США у перегонах з Конкою випробувано перший американський паровоз, сконструйований Пітером Купером. 1850-го відбулася прем'єра Лоангріна Ріхарда Вагнера у Веймарі. У 1933-му англійська поліція вперше використала радіо для піймання злочинця. По BBC були передані прикмети злочинця, підозрюваного у вбивстві. 1936-го в Італії відкрито національний автодром. Гоночна траса, розташована поруч із Королівським парком Монца, вже давно стала легендарною. Вона є місцем проведення Гран-прі Італії в перегонах Формули-1. 1937-го в Японії засновано компанію «Тойота». 1963-го біля меморіалу Лінкольна у Вашингтоні зібралися 200 тисяч учасників маршу протесту проти расової сегрегації та дискримінації. Перед ними зі своєю знаменитою промовою «Я маю мрію» виступив Мартін Лютер Кінг. 1985-го Василь Стус потрапив у карцер табору для політв'язнів, де оголосив голодування і незабаром помер. 1988-го під час демонстраційних польотів над американською авіабазою в Рамштайні зіткнулися три італійські літаки. Уламками в натовпі спостерігачів вбито 66 осіб. 1990-го Ірак оголосив окупований Кувейт своєю 19-ю провінцією, перейменував місто-столицю Кувейт на Кадіму. 1999-го в столиці Малайзії відкрилася найвища на той час споруда – дві 88-поверхові башти-близнючки торгово-ділового центру Petronas Tower заввишки 452 метри кожна. Загальна площа комплексу – близько мільйона квадратних метрів. Одну з башт займає штаб-квартира нафтової компанії Petronas, іншу – офіси. 2000 рік у Лондоні почалося найбільше вуличне свято Європи. Нотінгхільський карнавал. 28 серпня народилися. У 1749 році Йоганн Вольфганг фон Гете – німецький поет, письменник, мислитель і натураліст, засновник сучасної німецької літератури. 1863-го народився Андре Блондель – французький фізик, винахідник осцилографа. 1871-го – П'єтро Бадольо – італійський військовий та державний діяч, маршал. 1882-го – Бель Бенчлі – американка, яка стала першою у світі жінкою директором зоопарку в Сан-Дієго. 1890-го – Дмитро Загул – поет, перекладач, літературознавець, загинув у більшовицьких концтаборах на Колимі. 1942-го народився Жозе Едуардо Душ Сантуш, президент Анголи з 1979 року. У 1943-му народився Роман Майборода, український співак.